Вітаю вас, мої дорогенькі. Сьогодні поговоримо про долю, хто вірить, хто не вірить. Взагалі просто це слово, яке дуже часто, дуже стійка жінка, бачу, мене дивиться. Це слово дуже часто асоціюється з чимось, типу, від чого не відійдеш, так, від те, що тобі написано, і від чого не можна буде відмовитися. Я так скажу, що ми все рівно, напевно, самі робимо своє життя, самі своїми ручками, своєю головою, своїми думками. Сьогодні, те, що ти зробила сьогодні, так, воно дає плоди вже завтра. І таким чином ми, по суті, і творимо життя кожного дня. Тому якщо в нас сьогодні поганий настрій, то треба згадати, що ти думала вчора. Так? Або якщо сьогодні з рук щось валиться, то треба просто, або, напевно, краще просто спланувати наступний день більш досконало. І так, дивимося, чи є той самий доленосний для щасливих стосунків, який додасть ще більше щастя в твоєму житті. На багато-багато років. Тобто не просто так, да, з'явиться і долею віднесе його десь за межі твого життя. Ні, це чоловік, про якого ми сьогодні хочемо запитати у вищих сил, той, який даний вам по праву вашого як володіння найкращим. Той самий найкращий, для когось це чоловік мрії і так далі. Не будемо довго відкладати нашу бесіду щодо цього шикарного чоловіка, а будемо просто дивитися. Давайте подивимося на сигніфікацію саме вас зараз на цей період. Хто взагалі хоче дізнатися про найкращого в світі чоловіка для себе? Хто ти така? Опачки. Оце така енергетика. Ну, до речі, тут ти... говорить про жінку, яка вийшла із стосунків, причому повне розірвання і підчистка. Ви та жінка, яка налаштована на такі довгострокові стосунки з чоловіками чи з чоловіком. Та жінка, яка хоче дійсно сімейних стосунків, хоче, щоб в її життя увійшов не просто той самий якийсь красень, напевно, вам навіть і не красень потрібен більше, а чоловік, який може захистити від всіх проблем, напевно, того життя, яке ви уявляєте. Хоча, я так скажу, ви дійсно, як ця холодна королева, уявляєте, що життя складається з якихось проблем. І, стоячи з цим мечем, намагаєтеся ці проблеми вирішувати сама. Тут іде так. Сама, і навіть більше, напевно, у вас є ті, хто вас і підтримує, але це люди, за яких ви несете відповідальність. Дуже серйозну відповідальність. Ви вийшли саме із буквально руйнування якогось. Це можуть бути і стосунки руйнівні, і просто через руїни якісь проїхали, вийшли, ви покинули те місце, де, можливо, це про дівчат, які там залишили країну, де війна, так, це нашу країну. Ви просто це залишили за спиною і зараз будуєте налаштовані саме на сім'ю. Це може бути і ваша сім'я, так, яка у вас є зараз, і ви далі хочете, наприклад, розвивати саме в цьому плані, вдосконалювати. Тут іде 10 пентаклів. Це все-таки така глобально такий напрям вашого розвитку, саме щоб сім'я була і багата, і дружня. Тобто це ваші такі бажання. Ось така сигніфікація. Так, давайте подивимося ще якого... Дивіться, тут все-таки я заглянула на дно колоди, і тут підсвідомість підказує якусь таку позицію. Хочу одного, так, а на
ділі назовні ви, ну, чи якось так сама проєктуєте зовсім інші енергетики. Так, давайте подивимося, якого чоловіка ви саме хочете бачити в житті своєму. Кого хоче бачити така жінка? Ну, для вас, я так бачу, важливий така енергетика росту, енергетика ризику навіть. І так, щоб ви... Це підсвідомість ваша говорить. Якщо ви думаєте, що ви хочете того, хто вас захищає, бачу зовсім інше. Бачу якусь дитячу енергетику і вас як красиву пару. Але ти знаєш, що тобі саме такий принцип пошуку партнера, він додає більше страждань, ніж щастя. Давай подивимося, який тобі підходить тоді. Який підходить партнер по життю. Ой, зараз розкажу, дівчата. Блін, клас. Тобі буквально, напевно, твоя душа підказує, що тобі, дорогенька, підходить той чоловік, який візьме всі твої проблеми, бачиш, на плече, однією буквально рукою, і йому буде це не важко. Він просто буде знати, що він відповідальний, оцей весь скарб. Він не буде вважати це якимось непотребом, так, проблемою чи тяжким тягарем для себе. Ні. Він знає, що щось цінне буквально несе собі додому. Так? А додому це, напевно, ваш дім, і він несе, крім того, що він взявся за твої якісь життєві складності, так, вирішує якісь твої питання по життю, він ще плюс знає, що він той, хто завжди зможе принести в дім, ну, як певний статок, так, і певні гроші, тобто те, що потрібно для будинку, для дому, для сім'ї. Це знаєш що? Тут треба говорити про те, що в тебе в мріях все-таки, в мріях є. Це, до речі, зараз іде двері, відкрилися в твою душу, і якраз душа говорить, що мені саме такий потрібен. Ти чуєш мене, каже душа, мені саме такий потрібен той, який всі твої бажання, всі твої захцянки, бачиш, того хочу, того, там будинок хочу, котика хочу. Що це таке взагалі? Що б ти не захотіла, там веселку з неба зніме і тобі дасть. Тобто ти розумієш, що ці там квіти, все, що ти забажаєш. Це той чоловік, який може тобі це дозволити, і не потрібно, ну, як, самостійно цього досягати. І, до речі, той чоловік, який прийде із стосунками в твоє життя стабільними. Це стабільні стосунки по закону. Тобто там, де заключений шлюб, і ви разом йдете по життю, так, за ручку. Це чоловік, тут взагалі чоловіка показують такого, який не є тим, хто сидить вдома, так? А він по більшій своїй, ну, як роботі, так, він скоріше буде за межами будинку, соціальний, який дійсно щось робить для того, щоб ти була задоволена його присутністю в твоєму житті, і він був як корисним для тебе. Ну і тут ще дев'яточка, це дійсно виконання всіх твоїх бажань. Тобто він буде виконувати навіть більше, десь процентів на 20, ніж ти того бажаєш зараз. Тобто уяви, наскільки ти
просто ти можеш так уявити, наскільки ти можеш тільки максимально там на всі свої 100%, що би ти хотіла мати в житті, так, то цей чоловік зможе виконувати більше на 20%. Навіть більше. І кохати тебе буде. Так. Давайте тепер подивимося, якого чоловіка тобі доля якраз і подарує для твого щастя вже скоро. Що це за чоловік, який іде в твоє життя? Так, раз, два, три. Давай ми його пояснимо. До речі, він може бути душею дуже молодим, або дійсно в когось навіть і молодим. Ну, або у віці, але душа дуже молода, тобто людина, яка завжди до чогось прагне. По кубковому пажу це все-таки, і якщо тут характеристика чоловіка, це реально як така дитяча така енергетика йде. Дитячий енергетик, але це той, який може тебе захистити. Він, якщо потрібно, бере оцю палку, яка тут в квіточках, звичайно. Це говорить про те, що навіть якщо він не знайде підходящу якусь зброю, так, для того, щоб тебе захистити, він бере все, що під руку попадає. Яким би смішним він не виглядав у суспільстві, він буде захищати тебе. Врівноважений і спокійний за характером, і тут і мудрість, тут і така, знаєш, що би ти не зробила, яка б там істерика в тебе не була, він допоможе тобі це, ну як, він влаштує так, щоб ти просто була весела і не плакала. Дуже буде закоханий в тебе. Ти його будеш... Він той, який може закохатися дуже сильно. І я так бачу, що він закоханий буде в тебе до того, що навіть не, ну, як буде здатний на будь-які вчинки заради тебе. Тут по дияволу це просто така серйозна прив'язка, але диявол, він як в обидва боки. Тобто і ти, і він. І ти, і він. Будете дуже сильно прив'язані один до одного. І він буде бачити в тобі справжню імператрицю. Жінка всім жінкам. Так, тут те чомусь саме молодий душею. Можливо, як вічний шукач того, як, наприклад, як більше заробити і так далі, і так далі. Давайте подивимося на його статок. Взагалі, що там буде. Давайте подивимося, що там. Пентаклевий король іде. Пентаклевий, але, бачиш, він настільки емоційно в тебе буде занурений, так, що він захоче, щоб в твоєму житті дійсно було постійне свято. Постійне свято. Тобто, як тільки ти трішечки там заскучала, трішечки там сумуєш, він розуміє, що потрібно братися до діла і створювати там, наприклад, ще одну імперію. Тут Пентаклевий король. На питання про його статок, про його гроші, ну, дівчата, тут супер. Опачки, імператор іде в підсвідомості. Ну, тут дуже крутий чоловік. Навіть якщо там, який би тут не був вік. Дівчата сидять, вже слиною там давляться, так? Давай. Так, це те, що тобі приготувало всесвіт, так, такого чоловіка. А що про нього ще можна розказати? Давайте спитаємо. Я навіть не знаю, давайте просто спитаємо щось про нього. Не дуже конкретне, але просто нам нехай розкажуть, що нам потрібно ще знати про цього чоловіка, який іде в твоє життя. Ну, тут точно доля. Тут точно він змінить твоє життя на до, розділить просто на до і після. Просто. Це буде ділення на до і після. Що нам про нього ще треба знати? Доля. Кінець якийсь. До речі, дівчата, з'являється він тоді, коли буде
чомусь кінець. Щось закінчиться. Це можуть бути стосунки, причому таке, щось таке, знаєте, важке. Такий тягар просто страшний. Ти розумієш, що тобі важко. Важко піднятися після того, що щось закінчилося. Щось реально, щось закінчиться таке, що доля каже. І слава Богу. Бо тобі задається якраз той чоловік, про якого йде мова. І він робить тебе пентакловою королевою. Сьогодні якась казка знову, дівчата, так? Це знаєш, як щось страшне таке закінчується в тебе, і ти, боже ж, як це я тут, я навіть не піднімуся, як в такому стані взагалі піднятися, правда? І тут просто як спаситель якийсь, на коні, з квітками в руках, з жезлом, летить до тебе. Ну і ці характеристики, які там були, там дуже круті характеристики. Дівчата, я не знаю, можливо, як медитацію там комусь слухати. Але коли слухаєш медитацію, треба робити ще дії. Я не знаю, йди знайомся побільше з чоловіками. Тому що таким чином він просто тобі, не знаю, в двері, у вікно, на твій 12-й поверх не постукає. Так. Він за тебе буде, ну, буквально битися. Не знаю, чи фізично, але тут іде інформація про те, що він конкурувати буде з чоловіками, які поруч десь з тобою крутяться. Так, що мені ще хотілося дізнатися? Ага, я хотіла ось що дізнатися, дівчатка дорогенькі. Це те, що тобі приготував Всесвіт, так? Але ти скористуватися можеш і не скористуватися, чи правда ж? Просто послухала, така сидиш, навіть нікуди не ходиш, ні з ким не знайомишся, і що далі? Давай подивимося, що тобі потрібно робити, щоб цей красивий душею, ділом чоловік, причому при грошах, я бачу, так, він може дійсно заскочити в твоє життя і наробити там щастя. Давай подивимося, що тобі потрібно робити, тобі поради. Тут іде трансформація. Ух ти, тут дві карти приклеїлися. Чого це вони склеїлися? А ти бачиш, ти вагаєшся. Ну, тут вони реально чомусь склеїлися. Цю трансформацію, важку трансформацію, потрібно тобі пройти. Це зміна твоїх думок, зміна твоїх принципів, зміна того, як ти раніше думала, так, на те, що ти думаєш про себе вже через деякий час. Тобто тут реальну трансформацію потрібно пройти. Яким чином, я не знаю, тут кожна проходить трансформацію своїм якимись шляхами. Це щось потрібно пройти. Певні етапи, там, де ти, ну, просто інша якась. І не те, що ти робиш з себе іншу людину. Ти дістаєш те цінне в собі, що приводить тебе до себе. Так? Ти знаходиш сама себе. Як дівчата, коли я робила консультації, так, вони говорили їй дякую, що спочатку я знайшла не чоловіка, так, а знайшла сама себе. І тоді дійсно на правильних енергіях приходить той самий, правда ж? Якщо ти шукаєш того самого. Так, ну, по-перше, трансформація. Але оця двічка, вона підказує тобі, що ти вагаєшся. Чи заходити тобі в те життя, чи виходити тобі з цієї грьобаної зони комфорту, чи ні. Напевно, в українській мові нема такого слова, але воно вилізло просто. Ну, давайте ще подивимося на поради. Поради, що ще треба такого? Поради. Ніжність. Ну дивись, тут що кажуть? Твої слабкості зроблять тебе сильною. Що там в тебе? Випиши зараз, візьми листочка, випиши всі свої слабкості, недоліки, так? Як ми ще їх називаємо? Те, що ти вважаєш своїми недоліками. Бери листочок, зараз пиши. Тому що колись там, в дитинстві, тобі заклали неправильні думки в твою маленьку голову, тієї маленької дівчинки. Як ти виглядаєш, хто там закладав, я не знаю, вчителі, батьки, іноді з дуже хороших своїх побажань, так, до твоєї особи. Але все рівно ти маєш переробити і зрозуміти, що тобі заважає дійсно оці недоліки перетворити, енергетично перетворити в цю силу.
Чомусь ти чоловіків сприймаєш якоюсь неправильно сприймаєш. Вони для тебе якісь чужі. Хоча ти можеш дійсно дуже приємною бути і у спілкуванні, і та як жінка, яку кохають чоловіки, але чомусь ти їх якось не так сприймаєш. Це тобі як підказочка до того, що там тобі заважає. Ці блоки, з ними треба попрацювати самостійно, тому що тут більше листочок, ручка і, я не знаю, свічка або просто сісти так, щоб ніхто не заважав, деякий час собі приділити. Це дуже важливо. Що тобі треба зробити? Бо сила селена сили в тебе. Що тобі ще треба зробити? Все, далі йди своєю дорогою, покопалася в собі, знайшла і за практику, практикуй те, що ти пізнала про себе. О, такі знання. І відстоюй свої права. Все. Відстоюй до такого, просто до, як, коли прям з носу кров тече, що ти все-таки достойна щастя. Ось. Хоча, я так скажу, ще, коли тобі хтось доводить, що ти недостойна того щастя, чоловік поруч, можливо, хтось каже тобі, та ти така, чого ти досягнеш і так далі. Просто навіщо перед ними свої перлини, слова розсіювати, так, і розкидувати. Не потрібно, вони все рівно повернуться до тебе, почнуть своїми копитцями оціми ці перлини твої затоптувати і хрюшками оціми жирти. Навіщо це тобі? Тобі потрібно рухатися, а цей буквально розізлися сама на себе, розізлися на те оточення, в якому ти знаходишся. І буде тобі щастя. В тебе є реальна якась сила внутрі, всередині. Відстоюй цю силу. Бо я бачу, дуже багато перепон ти повиставляла перед собою. І це оці самі блоки. А тепер бери оці блоки, так, дивись, так, блоки, комплекси, недоліки, як ти їх називаєш, і перетворюй їх на те, що буде рости і давати тобі плоди, твою силу. І сила тут є, дуже серйозна сила. Ось так, дівчатка мої дорогенькі. І тоді, дивись, на яких енергетиках, там взагалі, ти не тільки кохання знайдеш, ти сама себе спочатку знайдеш, а кохання воно буде поруч. Дівчата мої дорогенькі, ти зараз почула щось таке, що, напевно, тобі зайшло в душу. Я дуже цього хотіла. Чому? Тому що я знаю, що з кожним таким словом іде твоя трансформація. І ти не просто слухаєш, ти робиш певні дії, які все-таки дістають зсередини тебе твою ж саму суть. Я дуже хотіла б, що якщо тобі подобається якесь відео, і в тебе є подруга, за яку ти теж трішки переживаєш хоча б, так, і хочеш їй добра, реально хочеш, можеш просто порекомендувати, подивитися, переслати, якщо таке бажання є. Хоча я би навіть і сказала, що це було б дуже добре, тому що так ми несемо в світ, як, знаєте, листи щастя. Ти просто можеш такого листа щастя просто переслати, як це відео. Ну що, мої дорогенькі, як кажуть, і в карму тоді піде трішечки. Або навіть і більше. Так, коли ми когось як рятуємо, так, то тоді дійсно карма поповнюється більш приємними якимись подарунками від Всесвіту. Так, напевно, воно і є. Але якщо ти розумієш, що там люди, які тебе не почують, які тобі там відішлють якусь купу різних нехороших слів, то тоді, звичайно, не потрібно таке робити. Навіщо воно тобі треба? Тільки тим, хто зрозуміє тебе, тільки тим, хто тебе почує, і тим, яким ти довіряєш. Так, це щодо відео. А зараз дуже хочу тобі подякувати за твою присутність тут, за те, що ти ставиш лайки, за те, що ти підписуєшся. І знаєш, що скажу, що дівчата кажуть, що якщо ти підписалася, то тоді тобі точно в житті буде дуже сильно вести. Ти почнеш просто перетворювати своє життя на казку, повір. А ми разом будемо його створювати. Але
одне тільки але. Якщо ти слухаєш, то ти не тільки слухай, а й роби те, що ти чуєш. Дякую тобі також за твою фінансову підтримку, за твої коментарі. Це мені дуже потрібно. Дякую. Я тоді розумію, що ти вважаєш мої відео дуже корисними для себе, і вони реально тобі допомагають. Нехай все, що ти вкладаєш, Всесвіт тобі дає подарунками. Ось, і я думаю, що так воно і відбувається. Дякую тобі за все. Переходь на інші мої канали. Є ще в описі до цього відео є посилання. Переходь, там дуже багато підказок кожного дня. Майже кожного дня я намагаюся викладати якісь відео для тебе. До побачення, Па-па.